До правоохоронців надійшов тривожний сигнал з продовольчого магазину, який розташований у Куському мікрорайоні. Оперативно прибувши до зазначеного об'єкту, нарядом групи затримання ДСУ проведення облокування, за результатами якого слідів пошкодження не виявлено. Проте на пульт централізованого спостереження надходили повторні спрацювання засобів охорони сигналізації. Правоохоронці зв'язалися з власницею торгівельного закладу та запросили її приїхати на місце пригоди. Оглядаючи торгівельний зал та підсобні приміщення, хазяйка помітила зміни у розташуванні предметів. Зокрема, сейф з полиці був знятий і стояв на стільці поруч з холодильником. Закритий, по крайній мірі, точно. Ні, все на місці. Поряд сейфом правоохоронці виявили чоловіка, який лежав на холодильнику, накрившись рядном. Було виявлено невідомо, який переховувався в одному з підсобних приміщень. Затриманим виявився 22-річний мешканець Сум, раніше засуджений за подібні злочини. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на срок до 6 років. Доказом його вини стануть також записи з камер спостереження. За інформацією обласного управління МВС України у Сумській області, АТВ.